І ми сьогодні маємо працювати на систему балансів влади. Ми сьогодні маємо шукати компроміси. Парламент – це місце для пошуку компромісів. Ми готові цю пропозицію розглянути і підтримувати. Давайте її зараз обговоримо. Ми готові попросити перерву, узгодити ці позиції, вийти в зал і вийти до людей з ефективним рішенням. Не треба проламувати тут один одного. Це неправильно. Від нас народ України чекає ефективних рішень, збалансованих.